Тож, розпочинаємо заслуховування кандидата на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради Терещенко Ольга Леонідовна. Будь ласка, ми вас слухаємо. Я Терещенко Ольга Леонідовна, лікар-акушер-гінеколог, маю 65 років, лікарський стаж у мене 36 років, за фахом я лікар-акушер-гінеколог, вища категорія. На даний момент займаю посаду завхілію КНП Голованівська центральна районна лікарня. Я подала свої документи на кандидата на посаду директора некомерційного комунального підприємства і бачу в цьому в своїх діях. Я обміркувала все і розумію, що я можу щось не змінити, а допомогти розвиватися лікарні і бути в належному рівні, надавати медичні послуги. У нас лікарня нараховує, наша довголанка нараховує 9 лікарів. 9 лікарів, із них 4 лікаря з вищою категорією, 3 лікаря з першою категорією, 1 лікар із другою категорією. І 2 лікаря-стажори. Для роботи лікарні, нашої лікарні, в дальнішому, на 2021 рік, я склала такий план роботи, іменно на 2021 рік. Який? Ну, цей план говорить про те, що для того, щоб лікарня працювала в повному обсязі, у нас працездатний дружний колектив, але для надання медичних послуг потрібні мати належні умови і обладнання. Так як у нас спеціалісти є з вищою категорією, по вимогах Національної служби здоров'я України, для того, щоб надати, працювала лікарня самостійно, бо вона буде, вже вона є, наша комунальна некомерційна підприємство Побузька селищна лікарня, то повинно бути у нас наявність діючої ліцензії на провадження медичної практики та ліцензії на провадження діяльності з обігу наркотичних речовин. Також повинна бути комп'ютеризація і інформатизація закладу. Тобто всі кабінети повинні бути комп'ютеризовані, тому що за вимогами Національної служби здоров'я, яка надає лікарня, яка надає медичні послуги, а ми повинні заключити Національну службу здоров'я договір на пакет услуг, то повинні бути не тільки фахівці, а фахівці обов'язково це спеціалісти з вищою, з першою категорією, тобто спеціалісти, які мають сертифікати. Це одне, і повинно бути обладнання. Того я перед розвитком лікарні, що пропоную чи планую на 2021 рік укомплектувати кабінети лікарів поліклініки, денних стаціонарів та терапевтичного відділення новими комп'ютерами. Далі, тонометрами, пульсоксиметрами. Це всі, це що саме необхідне для роботи лікарів поліклініки. Щоб працював у нас рентген-кабінет, необхідно придбати цифрову рентген-установку і флюорову установку на 2 робочих місця. Щоб працювала лабораторія, щоб ми могли заключити пакет услуг. Лабораторію потрібно придбати гематолітичні та біохімічні аналізатори, дистилятори, придбати бактерицидні пересувні лампи, випромінювачі, поліклініку для кожного кабінету. В терапевтичне відділення провести централізоване постачання кисню. А для цього і закупити 3 штуки кисневих концентраторів. Залучати хірургів, залучити лікарів, хірурга, лаборанта, окуліста, лор-анестезіолога і лікаря-фізіотерапевта. Та 2 фельдшера лаборанта для роботи в лабораторії та фізкабінеті. Так як без цих спеціалістів, без лікарів, якщо нема лікаря
лабораторії, лікаря немає чи в кабінеті, а тільки медичний персонал, медсестри, які обслуговують ці кабінети, то ми не можемо класти угоди з Національною службою здоров'я. Для центрального стерилізаційного відділення придбати автоклав, сухоповітряну шафу та дистилятор, залучати інвесторів та благодійні фонди для придбання обладнання в лікарні, забезпечити медикаментами для невідкладної допомоги у терапевтичне відділення, в терапевтичному відділенні денних стаціонарів, а також придбати безкоштовні ліки для учасників АТО, чорнобильців, афганців. І забезпечити засобами безпеки в умовах COVID-19 маски, рукавички, антисептики, безконтактні термометри. Також забезпечення лікарні всіма господарчими товарами, канцтоварами, миючими засобами. Запчастинами для автомобіля швидкої допомоги. Також забезпечувати хворих, ну це все в лікарні вже, це надалі харчами, це і зараз все робиться, і придбати автомобіль швидкої допомоги. Так як у нас лікарня була і є, але ж вона розділена на три види медичної допомоги. Це перша ланка, лікарі сімейні і екстрена медична допомога, і наша друга ланка. То, що ми маємо друга ланка, як перша ланка ще укомплектована і вже уклали угоду з Національною службою здоров'я, ми теж уклали угоду, але це централізовано через Голованівськ. От. А так як ми будемо самостійні, то нам це все потрібно буде робити самим і виконувати всі ці вимоги, щоб викупити пакет медичних послуг. А пакет цих медичних послуг є вже розписаний тарифи на платні послуги. Це медичні услуги, вони будуть оплачуватись. Так як ми будемо комунальне некомерційне підприємство, то ми повинні самі заробляти гроші. І тому були розроблені тарифи на платні послуги, які надаються комунальним некомерційним підприємствам Голованівська центральна районна лікарня. Так як ми ще входимо в склад Голованівської лікарні, філія. Ну і тут ось можу вам деякі зачитати. От, наприклад, загальний аналіз крові. Розгорнута формула 68 гривень. Аналіз сечі – 66 гривень. Ну, це в нас такого ще немає, але це може і не буде, якщо ми будемо багаті. Далі. Ну, це всі тут запропонували нам медичні послуги, але ми їх ще не вводили. Хоча вже, якщо є такі, ну, є такі розсенки, якщо лікар, сімейний лікар направляє хворого на обстеження, то хворий обстежується безкоштовно. В пакет послуг входить і аналіз сечі, і аналіз крові, і флюорографія, і всі обстеження, ті, які запропонує сімейний лікар. А якщо надалі хворіє і вже сам самостійно звертається без сімейного лікаря, то він захотів здати аналіз крові, то він повинен заплатити в касу. Це будуть такі колись розсенки. Чи будуть вони, чи ні, ми ще це не обсуждали, бо ну, не обговорили, бо в нас ще цих платних послуг немає. Ну, так, щоб працювати на 2021 рік, то нам потрібно тільки обладнання. Лікарів у нас є, звісно, лікар-хірург потрібен, от, лікар-офтальмолог, але якщо в поліклініці є фахівці із категоріями, вища категорія, акушер-гінеколог, далі там, ну, лікарі з категоріями, спеціалісти, то вже ми маємо право заключати договори з Національною службою здоров'я. І тобі Національна служба здоров'я буде нам відшкодовувати за пакет грошей, за пакет наданих послуг. Ну, тільки так я бачу розвиток нашої лікарні в тому, щоб тільки обладнанням забезпечити, щоб ми мали на чому працювати і проводили не тільки лікування хворих, а і профілактичний огляд, медогляди, обстеження, повністю обстеження, так скажемо, потенціальних хворих, якби в нас була ця апаратура. Так у нас дуже все на грані такого вимирання.
місця у вас? В лабораторії два фельдшер-лаборанта, немає лікаря-лаборанта, дуже старе обладнання там, теж дуже дивно. Всі ті прибори, на яких роблять аналізи крові. Так само і цифрова установка, рентген-установка. Ну, що ж я хочу сказати? Ну, таке пропоную. Це на один рік, якби, а надалі... У вас все обіляє. Так, все, що я хотіла сказати. Дякуємо, ми вас вислухали.